Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Юліана і я прочитаю погоду. День у Тернополі 2 листопада буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день плюс 13 градусів, а вночі плюс 6 градусів. Весь день у Тернопільській області небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день – плюс 13 градусів, а вночі – плюс 6 градусів. Передаю привіт своїм друзям і родичам. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.